виконуємо згідно чинного законодавства. В зв'язку з тим, що сьогодні метеорологічні умови погодні нам не дають змоги провести цю велику довготривалу акцію, то ми проводимо сьогодні короткотривалу цю акцію, перекриваємо трасу на пішохідному переході. Не перекриваємо, а згідно своїх загальних зборів, які ми провели, проводимо короткотривалу цю нашу акцію. Будь ласка, шановні. Все, хай водитель не звертає увагу.